Вітаю! Подивіться на ці чорно-білі смуги! Ви погоджуєтеся з тим, що вони мають тільки два кольори? А давайте дещо їх оздобимо! Скільки тепер ви бачите кольорів? Я бачу, що внутрішні ділянки білого кольору набули розмитих, рожевого та зеленого відтінків. Придивіться уважніше! Ми просто додали тонкі контури цих кольорів, але насичені, інтенсивні. Це ілюзія акварелі, яку доктор Банджіо Пінна з університету Сассарі, Італія, виявив у 1987 році. Вона полягає в тому, що біла область набуває блідого відтінку тонких, яскраво-інтенсивно забарвлених контурів навколо неї, якщо зафарбована ділянка сама оточена більш темною рамкою. Ілюзія акварелі найбільш інтенсивна, коли кольори внутрішнього і зовнішнього контурів протилежні в спектрі. Найбільш поширена додаткова пара – помаранчевий і фіолетовий. Ефект розповсюдження кольору – результат паралельних процесів у нашому мозку, етапу обробки ознак і етапу паралельної обробки кордонів. На етапі обробки ознак темна, контрастна до тла область навколо кольорових ліній призводить до ілюзії розтікання світлішого кольору. А етап паралельної обробки кордонів визначає геометричну структуру і спрямовує поширення акварельної ілюзії. Такі вони, ігри нашого розуму. До нових ілюзій! Далі буде!